Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ну що, ми приїхали в Молу в Анталії і також Діпо. Побачимо, що там. Я вже 100 років тут не була. Я вам загально покажу, які є тут магазини, а ви мені напишете в коментарях, які ви хочете, щоб я вам зняла. Що продають квартири на Ромакс. Так, наступний раз зніму. Ну тому що воно в Марк Анталії є, я подумала, можна і там познімати, не обов'язково тут. ВДР. Коротше, ви побачили назву, я не знаю, як воно читається. А є таке, в Тарасіті ця фірма є також. Ну я в Тарасіті не поїду. Тут все є, і мені сюди набагато легше дістатися. На трамвай сіла, і ви знаєте, я дуже швидко доїхала, я навіть не зрозуміла. Я потім подивлюся, в мене ж воно відзначається. Напишу, скільки хвилин, дуже швидко. А до... дитячий магазинчик. Оці фонтани, мені здається, вони стояли в Діпо. Поло гараж. Коротше, я зрозуміла, тут всі магазини є. Тому вибирайте, які ви хочете. У нас ще є 2 дні, щоб познімати. 2 дні безкоштовно приїде. А, і ще 15 числа також буде. Якщо в мене буде можливість, то я також приїду. Туба, Ліра. Тому що Тарасіті автобус їде туди, безкоштовно чи не їде, я не знаю. Тепер Твіст, Грейдер, це взуттєвий магазин, Марк Анталії, мені здається, нема. Просто є деякі магазини, які купляють їхні продукції. United Coat of Benetton, Gratis. А що я мала в Gratis'і купити? Арміне. До речі, тут, мені здається, непогані речі. Коротше, пишіть в коментарях, який магазин вас цікавить. Або, якщо ви не знаєте, наприклад, по магазинам, які речі вам цікаві. Тому що я, наприклад, дивлюся довгі сукні. Ну, Ека Будуньєсси. А Ека Будуньєсси вже давно не бачила. Вони в Марк Анталії зачинилися, а в інших торгівельних центрах я просто не звертала увагу. Де-факто, ясно? Скетчерс. Гарне взуття, але і ціни гарні. Ладно, до кінця. Добре, йдемо до кінця. Наташа з Дімою казала, що йому цей магазин подобається. Не знаю, я міряла курточки, мені не дуже лекало підійшли. Але ви напишіть, що ви думаєте. Снейк суп. Юля ж суп якийсь ще придумує. Сап, напевно, все-таки читається. LC Waikiki. Уявляєте, тут LC Waikiki є, а в Діпо LC Waikiki Outlet. Shop & Shoes Dagi. Це нижня білизна. Ось, будь ласка, LC Waikiki Dream. Yilmaz Optic X-Side. Не пам'ятаю цього магазину. Ri Emigros. Щось так пахне, я не можу, хочу їсти. Так, Vodafone. Там також якась нижня білизна. Turkcell. Media Markt. Тут є, взагалі забула, уявляєте, які тут є магазини. Ну, я тут купувала Powerbank, тому що тут хоча б 2 роки гарантію дають. А в таких маленьких магазинчиках без гарантії. Все. Хтось був дух. Що це? Будете знати, до речі, він не маленький. Нормальний. Так. Росман. Харспор. Локум Атольє Сі є в центрі напроти Марк Анталії. Дуже смачно вони з каймаком готують. Ну, з каймаком всі солодощі смачні. 115. Якщо вам цікаво, напишіть, я познімаю біля себе, щоб тут не витрачати батарейку. Харспор. Якийсь спортивний магазин. Так, Лофт. Я гадаю, що я повільно перейшла в Діпо. Ви уявляєте, тобто ви ходите з одного магазину в інший торгівельний центр, дворіше, і ви навіть не помічаєте цього. Так, це вже Діпо. Просто вони перебудували, не відразу можна зрозуміти. Under Armour. Ось, коротше, ви бачите назву, так? Османлика Хвості. Ой, смакота. Некадар? Це час. Вічузелі. 350 лір, це дорого. В центрі, звичайно, 250. Точно такі самі, це дорого.
Так, напроти Лаура Белла, магазин Guess, знову для діток Studio Kids, один дитячий майданчик і ось ще один дитячий майданчик. Ну, це нормально, тому що, знаєте, коли батьки йдуть по магазинам, то дітям нудно. Mudo Collection, Humo, аптека. Бачите, аптека, все-таки вони всі зачинені, тому що канікули. Я думала, в торгівельних центрах будуть відкриті. Ні. Фістик Оулу, солодощі, Joya Only, Bebetto. Mudo Collection, тут і були, мені здається, дуже давно вони вже тут. De Facto, Excite, чекайте, я тільки що бачила. Ну що, розумієте, ви з однієї сторони йдете, ви можете там зайти, а можете з цієї сторони зайти, тому повторюються магазини. Зверху також де-факто, Ватам, там пішла їжа, я туди не піду, бо зараз я щось з'їм. Та вугду єси, ні. Йдемо, вже діпо, так будемо виходити. Alvin Yildiz, це для чоловіків костюми, Lee Cooper, Jack Jones. Таке молодіжне терган, це, мені здається, взуття. Колінс, я думаю, я вже, якщо ви захочете, ви напишіть, але я буду його знімати в Маркантелі. І Пекйол також, є в Маркантелі. Руба, не пам'ятаю, але мені чомусь здається, що це лише чоловіче. Бачите, як відпочивають. Отут зелень така, але чомусь прибрали лавки в діпо, тому я й перейшла в цей Мол оф Анталію. Якісь Ківе, Бейман Аутлет, Левіс. А, до речі, тут є і Пекюль Аутлет. Хау Шарк Фактори. Ну, тут дорого, відразу кажу. Версачі. Ну, Версачі, мені здається, не дадуть знімати, тому що тут підробка. Якщо Версачі знає, що тут його фірма продається без дозволу, то всі буде недобре. Дуфі, ну я запитаю завтра. Мерабалар, не кадар татли? Фармафенди, де ще татлерам зі п'ятері дюртюс, от із дещо. 425, 300, 395. 325. Карші консарс мікс возьмете, ага. Це буде дешево. Сколько дешево? Ну, 288, если в перемішку берете все. Біля-біля. Я зрозуміла. Ну, тут ціни, звичайно, набагато вищі, ніж в центрі. На Солодощі набагато вищі. Ну, це завжди було. В Діпо це нормально. Ні, це є не нормально, що така дорога ціна, але в них завжди тут Солодощі були дорожчі. Так, це для діточок Твіґі. Магазин. Ноктурн якийсь. Суперстеп. Деса, в принципі, непогана марка. Файксон Мес, до речі, тут можна познімати. Ну, ви пишіть. Так, Дірол, Шкіра, не пам'ятаю цього магазина. Гент. Слухайте, тут можна цілий день завісати. Тут стільки магазинів, мама. Дамат, ну, чоловіче, вибачте. Ви можете запитати ціну, якщо ви напишете. Врангель. Лі, двоє штанів, на другі штани, перепрошую, на другі штани буде 399 лір. Так. Поло, бачите, знову, ми один раз бачили поло, і тут же поло знову. Колумбія. МЛД парфуми, це є в центрі також. Ой, мамочка, я не знаю, як це читається. Качарел. Томі Хільфігер, Сіва Кікі Аутлет, ви були ЛТБ, будь ласка, для дітей, що треба. Якщо вам сподобалося зі мною гуляти, ставте вподобайлик, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Обов'язково напишіть, які вас магазини зацікавили, і я піду познімаю огляд. Цілую вас, люблю і обіймаю. Слава Україні, героям слава. Бачите, дуже зручно. Ось, будь ласка, зупинка Сінан, так? І відразу Діпо і Мол оф Анталія. Тому що автобус, він все одно якось, не знаю, на трамвай сів і їдеш собі. І тут поповнення карточок, але сьогодні безкоштовно.
тому я не поповняю. До речі, ми недавно були на підприємстві Бетта, і вони якраз робили оці вікна в Молофонталі. Так, це їхня робота. Ці рами. Не скло самі, а самі рами. Та зупинка, де діпо, вона друга від аеропорту, тому дуже мало людей. Можна спокійно сісти. Я зараз засікла 30 хвилин. Ми вже тут. Дуже зручно, знаєте, він не заходить якісь незрозумілі зупинки 35 раз. Трамвай як їхав, так їде собі по прямій, тобто 30 хвилин. Тому що я колись засікала від Маркантелі до аеропорту десь 40-45 хвилин, отак. А сюди 30. Просто краса. Якщо вам сподобалось, з вас лайк, підписка і коментар. Цілую вас, люблю, обіймаю і біжу додому.